Непрості випробування припали на долю учасників чемпіонату Києва з вітрильного спорту у класі «Плату-25». 9 екіпажів, сформованих київським перегоновим яхт-клубом, шукали на акваторії Дніпра поблизу мосту Патона поривів вітру. Кому вдалося досягти мети у променях ще літнього сонця? Літо, спека, Дніпро, колихання білосніжних вітрил на воді. Невже невдовзі про це доведеться згадувати довгими зимовими вечорами? Не треба квапити час, навіть сонце ще гріє по-літньому. Щоправда, влітку вітру було більше і на усіх 5 етапах Кубка Київського перегонового яхт-клубу, і на чемпіонаті України. Але стихії не накажеш, не дарма є приказка «вільний як вітер». Досвідчені яхтсмени кажуть, справжня майстерність і психологічна стійкість проявляються в умовах його фактичної відсутності. Під час чемпіонату Києва вдалося провести 5 непростих перегонів. За кількістю перших приходів лідером виявився екіпаж Валерія Полового, але у медал-рейсі він поступився майбутнім чемпіоном команді Семена Дмитренка. Мене вчили в дитинстві, що на п'єдесталі перше місце одне. Тобто друге, третє – це вже призери, а на п'єдесталі місце одне. Тобто ми за нього боролись. Я за свій екіпаж хочу сказати, що всі зробили максимально можливе. Нічого, ми ще перше місце займемо. Переможці чемпіонату Києва йшли до свого тріумфу увесь сезон. Це вони під орудою Юрія Лідоровського вели запеклу боротьбу за кубок Київського перегонового яхт-клубу з екіпажем Кріса Тейлора протягом усіх 5 етапів. Тоді вони стали другими, але робота не пройшла дарма. І це показав чемпіонат Києва. Такі вітрові умови, вони не досить часто в нас бувають. Ми не були настільки вже готові до цього. І дуже важливо, що були гарні старти. Вони, мені здається, що вирішували все. Добрий старт, і тоді і була одна петля, здається, то ми добрі старти брали, тому це вийшло в нас. Я, мабуть, нервничав більше всіх, але намагався цього не показувати, щоб всі були спокійні. От, ну... Не згоріли, і все вийшло нормально. Я рахував бали, я знав, що ми попереду на одне очко по результатам медальної гонки, але, звичайно, могли бути якісь протести на берегу, хоча ми не очікували. Хоча до останнього так трохи було хвилювання. Це остання регата, яку проводить київський яхт-клуб. В цьому сезоні така потужна, і ми її виграли. Тобто ми весь сезон тренувалися і покращили свої результати. І нарешті в кінці сезону ми отримали те, що, чого прагнули. Боротьба за чемпіонство мала своє продовження не лише на воді, бо регламентом регати передбачені протести. Хоча кардинальних змін у загальний залік вони не внесли, і їхню наявність засвідчив шкіпер екіпажу ТІС Віктор Савків. Його команда у статусі чемпіонів України фінішувала на чемпіонаті Києва третьою, не пропустивши на п'єдестал жіночий екіпаж «Дівчулі». Основные протесты связаны с пампингом в отсутствие ветра. Конечно, не то что обидно, но мы не пустили на пьедестал команду «Девчуль». Ну, это спорт, мы не могли поступить иначе на финише. В спортивной борьбе нет друзей. Это спорт. То есть и на берегу все обнуляются. Да, мы очень много можем шутить о том, что мы девочки, и мы дружим с некоторыми экипажами, там, пустите нас тут, пустите нас там, но на самом деле мы все это прекрасно понимаем, и мы честно боремся, и мы не хотим, чтобы мы выигрывали, когда нам кто-то уступит. Мы хотим выиграть в честной борьбе. А что за секундомер вы снимаете? А что ты твои секунды до конца? Нет, до начала следующей регаты. Да. Все важно, даже это мелочи, мелочи важны, все в деталях. Руслан Свірін, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.